20 лютого 2014 року, вулиця Інститутська у Києві. Тут від кулі снайпера того трагічного дня обірвалося життя Сергія Бондарчука. На своїх плечах він виносив із кривавого місива пораненого юнака із Шепетівки. Герой знав, що може загинути будь-якої миті, і був готовий до цього. Вони знали, що їх може чекати, але вони все-таки пішли заради майбутнього. Пішли заради того, щоб оці прекрасні молоді люди, які стоять поряд, щоб вони жили по-іншому, в українській, самостійній, вільній, незалежній державі, в українській державі. Вони дуже хотіли цього. Сергій Бондарчук був звичайним вчителем фізики зі Старокостянтинова, любив Україну і був переконаний, що Революція Гідності змінить майбутнє. Вшанувати героя на його могилу прийшли рідні та побратими. Юрій та Анатолій разом з Сергієм Бондарчуком стояли на Майдані. Обидва отримали поранення. Учасники тих подій упевнені, що навіть час не зможе вилікувати такі рани. Сергій Михайлович, можете дивитися на нас спокійно. Та Україна, за яку ви померли, настала. Україна займе своє місце в когорті найкращих народів світу. Саме ці люди врятували нас з вами від рабства. Саме вони нам подарували шанс на побудову іншої української держави. Цей шанс відстоюють зараз вояки на Сході. 9 вересня Сергію Бондарчуку виповнилося б 55 років. У рідному Старокостянтинові пам'ятають про свого героя. На його честь назвали вулицю та гімназію. Вікторія Паламар, Михайло Габрух для інформаційного випуску.